Я хотів почати з того, що Ісус гряде, і час близький, і цього ніхто не зупинить. Ісус сказав, коли Він прийде, і коли будуть ці часи. Ще Павло писав до церков, що вже от наступили останні часи, і що от вже Ісус гряде. І, знаєте, ці слова, вони такі ж самі актуальні, як були на той час, так само і на цей час. Ісус близький, і Він йде за своєю церквою, і Він йде за своїми обраними. І я хотів би говорити сьогодні про тему «Правда і брехня». Це та тема, яка мене зачепила останнім часом. І я згадував, як до Пилата привели Ісуса, і він запитався в нього, а що є правда? Це так торкнулося мене, тому що він був настільки близько біля правди, правда просто стояла от прямо перед ним. І Ісус сказав, я є дорога і правда, і життя. І знаєте, так часто буває, що бувають так близько біля правди, але нею нехтують. Навіть інколи чомусь брехню більше приймають, ніж правду. Я згадував, як в мене було в дитинстві, бо це, знаєте, такий був як спосіб виживання. Але чому так? В кожного є якась компанія, друзі, з ким ти проводиш час і чимось займалися. Знаєте, на той час були такі популярні м'ячики-пригунці. Ми збиралися і ми кидали ті м'ячики в стінку, ловили їх, могли один проти одного кидати і ловити, ногою копати і ловити. Тут головне, щоб в тебе не десь не прилетіло. І ми десь знаходили місце. Це була стіна, але завжди над тими стінами були вікна. І на той час не такі були популярні пластикові вікна, вони такі були стекляні. І для того, щоб трошки вище вдарити, не треба було якихось унікальних здібностей. Треба було, щоб десь м'ячик трошки не так на ногу ліг, і ти вже чуєш, як вікно розлетілося. Коли вікно летить, що ти робиш? Яка твоя перша реакція? Та ти починаєш робити те, що твоя компанія. Ти просто береш і біжиш. Ніхто не хоче брати на себе цю відповідальність. В хорошому випадку ти втічеш. У поганому тебе зловлять. І питають зразу, хто зробив? Ти такий, що зробив? Тоді питання, а що тікав? Та, і чому говорю про це? Бо це проростає щось більше. І от ти дорослішаєш і стаєш все старшим, але це може залишатися твоїм способом життя. Це може впливати на інших, ти на твою сім'ю, на твоїх друзів, до тих, з ким ти працюєш. І, на жаль, зараз так багато хто живе і думає, що це нормально. Але я думав, а звідки взяла взагалі от початок брехня? А брехня, вона почалася з саду. В Буті, 3 розділ, 1 вірш. Із усіх диких звірів, створених Господом Богом, найхитрішим був змій. Він хотів обдурити жінку, тож і звернувся до неї. Чи справді Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев саду? І що зробив змій? Він хотів обдурити жінку. Як саме? Він посіяв сумнів. Він поставив під сумнів слова Бога. Це те, що він і робить. Він ставить під сумнів, він ставить, щоб ти засумнівався, він хоче. Але що відбувається далі? Він запропонував, каже, з'їж цього плоду, умерти не вмреш. Він сказав брехню. Хто скаже, це була напівбрехня, але такого немає, тільки брехня. І так, вони не вмерли фізично, але вмерли духовно. От після сумніву пішла брехня. І от коли ти приймаєш цей сумнів, далі він тобі запропонує брехню. Коли ти приймаєш цю брехню, ти пожинаєш наслідки в своєму житті. І оцей змій, він є батько брехні. Він хоче тебе цього ж самого навчити. І коли ти це приймаєш, то ти маєш з ним спільність. І розумієш, які загалом є наслідки брехні в світі. Якщо взяти найлегший, то ти просто посваришся там з друзями, там, з сім'єю, з колегами на роботі. Якщо вже трошки далі піти, тебе можуть і звільнити. З тобою більше не хочуть спілкуватися, бо не зможуть тобі довіряти. Якщо вже далі, то ти можеш за це і піти в тюрму. Я розумію, а як в Біблії було? Я згадав один приклад, це було Ананія і Сапфіра. Вони цілонаправно хотіли збрехати. Вони домовились кожен, що вони скажуть одне й те ж саме. І вони хотіли якби брехню винести за правду. Але що їх після того очікувало? Які в них потім були наслідки в житті? І знаєте, є ще один такий тип, вид брехні – це коли ти противишся правді, це коли ти противишся тому, що казав Ісус. Або ти хочеш прикрутити так правду на свій лад, щоб був якийсь тобі з того зиск. І як робить релігія? Перекручує правду, і вона веде всіх, в одне місце нас веде всіх в яму з цією перевернутою правдою. І що Ісус сказав таким? Івана 8, розділ 44 вірш. Диявол вам батько, тож ви прагнете виконувати його волю. Він був убивцею з самого початку, ніколи не був на боці істини, бо немає її в нього. Коли він каже неправду,
то це природньо для нього. Бо він сам брехун і породжує брехню. Він є сам брехун і породжує брехню. То чи хочеш ти мати з ним цю частку? Чи не зрозуміло, коли його буде закінчення, де буде його кінець? Чи ти хочеш мати частку з Ісусом? В законі ж також написано, що не бреши, не лжесвідчи. І можна було на цьому теж будувати аргумент. Але якщо ти під законом, то ти є раб гріха. Тому що закон, він вказує на гріх. І апостол Павло, він писав одному з послань, що я знаю, як робити правильно, але я не можу робити правильно. Але чому? Бо ця та твоя стара гріховна природа, вона просто не може справитися з гріхом. І тому ти є рабом гріха. Але от прийшов Ісус, і він по любові, по цій милості, він дарував благодать. І ти вже стаєш дитиною Божою. І тепер ти просто стає противний цей гріх. Ти противишся йому. І тому ти не маєш з ним частки. У тебе вже інша мотивація. Знаєте, але також можуть і благодаті перекручувати під свій, також може покривати тілесні вчинки. Можна сказати, що Ісус, він пробачив минулі, теперішні, майбутні гріхи. Так що всі майбутні мої вчинки, де я, наприклад, збрехав, це ж вже пробачені. Але якщо ти так кажеш, то ти просто не знаєш Бога. Якщо ти знаєш, що ти дитина Божа, і ти хочеш доводити своєму батькові, то тобі противний цей гріх, і ти йдеш від нього. І я вже раніше розказував, що от телефон із вами слідкує. Але як це відбувається? Ти тільки купуєш телефон, і одразу ти підключаєш Google аккаунт. Він тобі пропонує різні послуги, там додатки, і в них є певні параметри. І ти, коли їх підключаєш, воно автоматично входить. І це таке, як підключення мікрофону. Сатана, він робить якимось аналогічним чином. Він від самого початку хоче поставити підножку. І як відключити ці налаштування? Ти заходиш в налаштування телефона, шукаєш Google, дивишся всі додатки, де він підключає мікрофон. І він це злом робить для того, щоб з метою покращення послуг. Але як в духовному? У духовному тобі треба бути в вогні Духа Святого, що він просто тебе не підійти не міг. І до кого хоче підійти найбільше сатана, кого він хоче вразити? А це є ті, хто народжені згори, і вони в дитячому віці. Він хоче спрямувати їхній погляд на їхнє старе я, щоб проявлялося це старе. Щоб були ті вчинки, коли ти, наприклад, збрехав. Або ще він хоче повернути погляд, наприклад, на людей, на їхні помилки, на цю недосконалість. І я згадував, як Петро йшов з Ісусом. Ззаді них йшов Іван, і Петро обернувся, каже, а що він? А Ісус каже, а що тобі до нього? Іди за мною. Знаєте, ці слова торкнулися, тому що в Євангелії досить часто говорять ці слова. Іди за мною. Він підходив до учнів і казав, іди за мною і не дивись на інших. Тоді ти уподібнюєшся на нього, і в тебе стає вже інший погляд. Ти вже по-іншому дивишся, і на тебе вже не торкаються ці ситуації. Він тобі пропонує стати його послідовником, пропонує тобі стати його учнем. І знаєте, як на початку, коли прийшов на християнські зустрічі, я повірив, бо я почув. А потім, бо я побачив, як Бог діє в моєму житті, і я дізнався, який він є надзвичайний. Коли від мене пройшла ця брехня, а коли я побачив, які наслідки вона має в моєму житті, що вона робить, я розізлився на неї і сказав, що я більше так не хочу. І це коли ти дозволяєш правді діяти в твоєму житті. Ти просиш, Дух Святий, я більше не хочу, щоб це мені взагалі було, щоб це просто спалилося і не було в мені. Ісус сказав, що пізнайте правду, і правда вас вільними зробить. І це правда є Він, це є Ісус. На кінець я ще хотів поділитися однією історією. Якось підійшов один учень до вчителя і питається, а яка різниця між мені хтось подобається, я когось люблю? Він відповідає, якщо тобі, наприклад, подобається квітка, то ти підійдеш і ти зірвеш її. Якщо ти любиш цю квітку, то ти будеш її поливати. Ти будеш з нею доглядати кожен день. День-день ти будеш поливати і з нею дивитися. Ісус, він так полюбив, що віддав самого себе. Це невимовна любов. Він так полюбив, що дав самого себе, щоб кожен, хто вірив, не вмер, але мав життя вічне. Він хоче, щоб ти пізнавав його любов. Щоб ти не відчував, будь вірним до кінця. Амінь.